Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. За кілька хвилин на театральному майдані Тернополя має розпочатися демонстрація бойової техніки 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Зокрема, присутні зможуть побачити озброєння і транспортні засоби, на яких зараз працює бригада. Також такі покази техніки сьогодні відбудуться у Зборовій і Бережанах 7 серпня і 8 серпня у Збаражі і Кременці, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військкомату Олена Величанська. За її словами, такі акції проводять з метою заохотити громадян до служби у Збройних силах України. На події сьогодні працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині. Також матеріал переглядайте на нашій Facebook-сторінці. У Бережанському краєзнавчому музеї вшанували пам'ять почесних громадян міста Бережан Степана Дудара і Михайла Любуня. Це сота річниця від дня їхнього народження, повідомила виконувачка обов'язків директора Бережанського краєзнавчого музею Наталія Бойко. На захід прийшли 30 людей – це місцеві жителі, рідні і знайомі Степана Дудара і Михайла Любуня. Вони розповіли про їхнє життя і діяльність, а також згадали історію створення краєзнавчого музею в Бережанах. Був такий заполітизований той музей, а нам треба було його відкрити, всі ті білі плями. І ми почали, як робити, з чого почати. То тільки Дудар міг нам так трошки підказати. І як ми почали переробляти музей, в 92-му році, ми зробили перший зал, то був історія українських січових стрільців. Тоді, як у Москві був путч, то ми відкривали той зал. Степан Дудар був ініціатором створення Бережанського краєзнавчого музею, Михайло Любунь – ініціатор встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку в Бережанах і меморіалу українським січовим стрільцям на горі Лисоня, розповіла Наталія Бойко. Книжку «Капелани» репрезентував її упорядник, військовий священник з Тернополя, протоієрей В'ячеслав Кізілов у бібліотеці Старобільська на Луганщині. На захід прийшли військовослужбовці, бійці добровольчих батальйонів, капелани, волонтери і місцеві жителі. Розпочали репрезентацію із виконання Державного гімну України і спільної молитви за Україну та її героїв. На екрані продемонстрували фільм про українських військових священників. Книжка «Капелани» – це перша збірка із серії «Знаряддя Божої любові». В книзі є історія саме капеланства і сьогодення. В книзі є особливо велика частина, займає іменно нашим духівникам часів УПА, часів січового стрілецтва, але головним чином також є розповіді і водночас цікаві історії саме священників, військових капеланів, котрі були на перших теренах в перших часах великої російсько-української війни. Представляю книжку «На Луганській землі», тому що саме звідси ми розпочинали свій шлях військові капелани. В другій ротації в 2015 році ми приїхали саме сюди. Тираж книжки «Капелани» – 1000 примірників, каже священник В'ячеслав Кізілов. За його словами, це видання присвятили пам'яті військових капеланів Валентина Сировецького і Віталія Філозофа. І далі про спорт. Сьогодні у Кременці другий день літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні о 10-й годині розпочалися тренувальні заїзди чоловіків, з 12-ї години тренуються жінки. Участь у змаганнях беруть 28 спортсменів з Тернополя і Львова. Ось кадри старту спортсменів. Вони долають дистанцію 800 метрів на час. І офіційні заїзди і відкриття змагань відбудуться 8 серпня о 9-й годині, повідомив Анатолій Малищик. Сьогодні тернопільський спортсмен Володимир Войтович повернувся із Болгарії з бронзовою нагородою. Там проходив чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Як повідомив тренер спортсмена Володимир Лучанко, хлопець змагався у вазі 51 кілограм. Також в червні він виборов бронзу на чемпіонаті Європи, який відбувався в Італії.
І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні дощі, подекуди із грозами. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду, температура повітря в день від 21 до 24 градусів тепла. Ввечері позначки термометрів дещо знизяться до 18-20 градусів тепла і вночі покажуть 12-14 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що це всі новини. Більше інформації про події в області дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Побачимось!